Що ж, друзі, всім привіт. Я поки що не знаю, яким чином, але оце все нам якось треба розмістити на цьому невеличкому квадрі. У нас сьогодні з вами рибалка з ночовкою. До місця призначення будемо добиратись на цьому чудо-транспорті. Отакий електричний квадрик, який я нещодавно подарував своєму старшому сину на день народження. Але сам сів прокатнутись, він 1.5 кВт, він рве просто капець, я вам кажу. Іграшка навіть для дорослих. Задачка якби не з простих, позаду, да, щось можна розмістити. Тут багажники такі, знаєте, саме з труби, тут тільки зверху пластик, а так багажник доволі таки потужний. Спереду вже інше питання, тому що тут, бачите, треба рулювати і цієї площадки, ну, всю її не задійствую. Дуже важлива тема на риболовлі, я б сказав би, найважливіша, це екофлот. Це, грубо кажучи, наше освітлення на сьогодні. Завдяки нормальному освітленню ви цю риболовлю зможете спостерігати і взагалі дивитися. Тут, звісно, треба щось серйозніше думати, аніж такі от резиночки. І тому я з собою десь взяв. Це колись ПВХ човна свого кріпив до лафету. Ну, чесно, як про мене, доволі таки дивно вся ця історія виглядає. Взагалі не знаю, блін. Слухай, максималку, що я з нього вижимав, це 45 км на годину. Доволі таки непогано, як про мене. Ми порозтіряємо це по дорозі. Слухай, та по проходимості. Ти що, ти що? Офігеть. Капець, тут підвісочка відпрацьовує. Слухай, ямки ковтає просто одна за одною. Дивіться, головне зараз нам до темна добратися до місцини, бажано закинутись. От. І, звісно, саме основне, щоб там нікого не було на нашому місці. Ух ти, з вітерком. Ух ти, йому. Це я другу передачу, щоб ви розуміли. Вимкнув, всього їх тут 4. Опа! Офігенчик! І що? І що далі, друзі? Такого весною тут не було. Ну, квадр нелегкий. По-моєму, 120 кг. Ясна річ, я його не перекину. А об'їхати? Ти що, там такі непролазні джунглі? Та невже, друзі? Єсть. Пройшли. Та ти що, малиш? Реально витащить повсюди. І притопить можна. Ух ти, блін. Ти по таким тропіночкам, ну, взагалі пофіг. Таке хоч бери собі квадрик якийсь купляй. Тут бачите, взагалі, які тропи. А нам все ні по чом. Гля, просто перед собою зминає все. Та ти що? Оце тема. Я б тут на велику навіть, ну, з опасочкою, з такою проходив. Ліпах відгибаю, просто не хочу, щоб на одязі позачіплявся. А, вже зачепився. Офігеть, та ти що? Красавчик, просто красавчик. Я не очікував, що він, ну, отак от буде все ковтати. Так, друзі, став подивитися, чи все у нас гаразд. Ну, скажімо так, екофлоу з'їхав, ну, порядочно так. Чуть підтягнемо, щоб хоч не впав. Він наполовину вже висів просто в повітрі. Ну як, пристегнутий він добряче, але висів. Тут ще прикол, бачите, ну, він не газує, поки на ручнику стоїть. Тут ручник, хлоп, і погнали. Ой-ой-ой, як же ж тут все позаростало. Друзі, вже пішки сюди дійшов, я не знаю, на квадрів ми сюди не доїдемо, просто-напросто. Ось наше містечко, де ми дуже класно навесні ловили весняну таку крупну плотву. Я гадаю, зараз вночі тут повинна клювати непогана рибка. Це ми з вами і перевіримо. Це ж ясна річ, ми на квадрику не пройдемо. Його ж ніяк, мабуть. Ну так, да, навіть отут ми просто не проліземо тут на квадрику.
Ого! Блін, переїхав. Друзі, переїхав. Фух. Друзі, я не реально, я не розумію, яким чином, як це трапилось, але ми з вами добралися до міста. На квадріку. Так, світ виключайте. Та ти що? Красавчик, що він сьогодні пережив? Трошки, мабуть, його зацарапав, ну, хай вже Єгор вибачає, що квадрік загнав, щоб він нам не заважав, можна потрохи розпакуватись. Друзі, першим ділом, що ми робимо, відразу запускаємо термосей. Я сьогодні з собою взяв таку більш стаціонарну версію, яка працює в парі з балоном. Такого балона вистачить, мабуть, на, блін, я не знаю, на півроку вам користування. Ця моделька називається Backpacker. Єдине, що тут треба зараз касету замінити. Газ пішов. Все, термосел працює. А ми далі займаємося. Я б таки, щоб чуть-чуть хоча б оці кущики прорядив, взяти ножика, та наскільки це можливо. Блін, бачите, по часу, сонце вже сіло. Наскільки, от я здивований, як природа може після людини відновлюватись. Це місце повністю навесні було вирізано. Ну, тобто, просто отак, от голе місце. Вже наскільки заросло. Десь плюс-мінус 15 хвилин я почистив берег. Ну, і бачите, як результат. Як про мене, трохи краще. Ще б, звісно, оцю травичку по береговій лінії трохи пощипати. Ну, давайте вже снасть розпаковувати. Підставка під фідера, і фідера у мене все в тубусі. Тут навіть ще і вершинки містилися. Отакий зручний тубус від Select. Він маленький. Я гадаю, сильно можна не паритись з приводу того, що темніє. Якщо що, у нас освітлення просто царське. Ми завжди включимо, підключимось до Екофлоу, і у нас прожектор буде світити, ну, просто що в день. Комарі потрохи дають задню, це хвилин, мабуть, 5-10 пройшло після того, як я термосел запустив. А щоб на свою потужність вийти, йому хвилину 15, мені здається, треба. Так, фідерки у нас Brain Scout 330. Ой, давав вже жару я на них навесні. Так, друзі, як відомість, бачу, що ще щось бачите. Значить, фідера я оснастив вже, оснасткою кормушки по 60 грамів поставив. От. І саме тема замішуватись по прикормці. Я сьогодні виїхав, чесно кажучи, ну, риба основна, я гадаю, буде, це підлящ карась, можливо, плотва. Тому взяв прикормку з упором на ляща. Інтеркріль кариця преміум серія саме лящ. Добавляємо зернові, це мікс подріблений, натуральний, трика бейтс, звісно ж. От. І ще крильової олії додамо. По самій наживці. Пуфіки від G-Stream, все як зазвичай, це у нас горох. І разом з пуфами будемо використовувати опариша. Я з собою сьогодні черв'яка навіть не брав. Та ні, вже освіщення треба робити. Уже реально і мені погано видно. Що ж, закидуємо перший. Кліпс у мене наче тут нема. Так, орієнтир десь беремо по тому берегу. Можна кліпсуватись. Так, ну що, друзі, другий фідер я закинув. Тепер, мабуть, треба нам робити світло і займатися тим, що розбивати ночлежку. Друзі, ну згодні краса. Просто подивіться на це. Вечірній псьол. Блін, як я давно хотів сюди на ночовку приїхати. Я як би розумію, що на дуже великий трофей тут розраховувати і не вартує. Але все ж таки за лящом, ну, якось поохотитись все ж таки можливо. Оп.
є перша риба. По відчуттям, друзі, ну карасик. Ну, іначе непоганий. Нормально так, тільки зайшли. Ну, взагалі не карасик, невеличке соминя. Вам, мабуть, уже і не видно. Оба гачки захавав. Причому так нормально. Ти що? Хорош. Та ти що? Ну реально, да? Що в день? Та ну. Коротше, все з ним буде нормально. Він не глибоко заковтнув, тому відразу його відпускаю. Перша риба на човки є. Зараз, мабуть, перезакинемо. Ну, звісно, краще б така риба не клювала. Краще б гарні карасі, підлящі або ще краще лящі. Ну що ж, друзі, в цілому якось потрохи обживаємось, фідера у нас закинуті вже стоять, мілоч не задавбує, це дуже хорошо. Першу рибу піймали. Так, це у нас палатка і все, що з нею зв'язано. Вже постілив карематик, так, сподіваюся, вам нормально все видно. Сюди буду головою спати. І отака новиночка, заказав Skiff Outdoors, це саме подушка, на якоїсь... Із ночовок, от я зрозумів, що без подушки це такий головняк спати. Настільки некомфортно, друзі, тому вирішив собі от придбати. Бачите, яка тема. Відкриваю, вона сама надувається. Можна ще трошки її таки піднабити повітрям і буде взагалі клас. В цілому отак от вона виглядає. Лицьова сторона у неї такий як велюр, наче, я не знаю, чи кожа, щось таке приємне на дотик. З цієї сторони такий матеріальчик. Приставив трохи освітлення, ближче підніс до берега. Зараз дивіться, прям фідера от дуже класно видно. Ну і тут, в зоні, де ми знаходимось, все дуже-дуже ярко. А палатка, бачите, вже така в полутемряві, що дуже хорошо, не буде, якщо що, бить світло в глаза. Ну що ж, друзі, рибалка рибалкою, але і вечерю треба приготувати, тому що я з обіду нічого не їв, я і так і розраховував. Приїду, беренька, розберу снасті, закинусь, вирішу питання з ночлежкою і можна щось перекусити. На вечерю, друзі, приготую собі отакі макарошки. Не знаю, заскочив в маркетопт пару мівін купити. Ух ти, єсть. Так. Сидить хтось чи ні? Ну, ні, мабуть не взяв. Але покльовка була непогана. Ага, і що, і побачив отакі от макарони. Варяться вони 12 хвилин по інструкції. Макарони з сиром по типу. Подивимось, що воно за тема. В інструкції написано кришкою не накривати і періодично помішувати. Так і зробимо. Оп, що це таке? Ух ти. Ні, мімо, не попав. Але ж таки, друзі, ви бачили, покльовка була. Ну, нічого. Все одно цей фідер перезакидати. Ну таке собі, виглядає непогано. Я гадаю, якщо трошки підостине, воно ще таке більш густе стане. Зараз будемо пробувати. Згодні, друзі, зі мною максимально прикольний чайник. Взагалі маленький. Отак от, якщо з напарюгою, та чи або сам. Якраз на дві чашки.
те, що треба. Тільки єдине що, це ж моя і вся вода. 2,5 літри я з собою брав. Ну, я гадаю, вистачить на ніч. Нам головне зараз поїсти хорошо. Ну і зранку. Я з собою чай брав, але зараз забадяжимо каву 3 в 1. Дуже доречно буде. Так. Покльовка. Ого! Ого! Ого, друзі, максимально якась непонятна риба. Ну, іде дуже так матьоро. Не знаю, як черепаха, скажімо так. Ну, я гадаю, це саменятко також. Що це таке? Да, це невеличкий сомік, ви бачите. І плюс гілка, тому він йшов отак. Пу-пу-пу-пу-пу, а що ж зробити, щоб у нас соміки не задовбували, а? Мабуть, нічого ти не зробиш. Ну, цьому 100% пощастило. Отакий от красавчик. Випускаємо. Карманчик такий для зажиму. Так, все, фідера поки що пускай відпочивають. Перезакину вже потім, як я і казав. Дивимось, що по екофло. Показує, що 15 годин ще буде працювати. Цей прожектор 93% заряду, 94 вати, 93-94 вати вихідна потужність. Ну, що я вам скажу, воно того вартує. Ви ж бачите, будь-яка ночовка, ну, стає просто, ну, що днем реально, я не знаю. Ну, камера вона повністю не передасть, але я вам кажу, повірте мені. До речі, на протилежному березі, трохи вище по течії, на ночовки сьогодні також Андрюха, Чіф і Жека Пол. То тільки що з ними созванювались, от, вони вже по одному карасю витягнули. Ну, а у нас, ви бачите, 2 соменятка невеличких, ну, такі, жабенята отакі. А карасів поки що не було. Ну, я впевнений, що нормальна риба сьогодні вночі у нас буде. Я би сказав, навіть круто, враховуючи те, що в такому пакетику зручно на рибалку взяв з собою. Один пакетик, правда, коштує там, ну, 1.70 гривень, по-моєму. Але воно того, мені здається, вартує. Єдине, що, як про мене, солі не вистачає. Да, була б сіль, було б взагалі просто бомба. Ой, хорошо, макарошки зайшли. Тепер все це діло макофа шліфує. І можна вже рухатись в плані риболовлі. Ой, клас, та ти що? Все встигли, наче палатка стоїть, ночлежка у нас організована. Термосел потрохи випаровується. Комарів взагалі нема. Друзі, ну що, єсть. Камера не знімала, але першу рибку я тільки що витягнув. Коротше, один фідер я перезакинув, і поки сидів, перенаживляв інший. І прямо на мене, прикинь, шершень отакий от падає. Я з себе його стряхую, по-бистрому виламую лазину і починаю від себе його взагалі відганять. І в цей момент якраз покльовка. І отакий от козлік, ну не знаю, грамів, мабуть, 300. Перший єсть, і це хорошо. Садок. Тепер би якось вирішити питання, як тут з садком будь. Надо щось думати. Ага, тут єсть якийсь рогачик. Коротше, друзі, поки вода хоч якось ішла, то і були покльовки. Ви бачите, ми тільки заїхали, відразу 2 соменятка невеликих. Козлика от нещодавно піймав. Ну як нещодавно, вже мабуть годину тому назад. Зараз вода взагалі остановилась і що вкопані стоять. Не знаю, по часу зараз скажу скільки.
без 8 минут 11. Чекаємо, поки з Дніпра або почнуть підпирати, або на Дніпрі вода почне падати, і тут відповідно піде естественна течія. Ну а поки робимо, що від нас може бути залежним, що ми можемо зробити, так це перекинути фідера, оновити оснастку, трохи докинути свіжого опариша. Це все, що від нас залежить. Так. Ух ти, єсть. Друзі, єсть якась рибьоха. Поки не зрозуміла, яка. Ну, я сподіваюся, це не соменятко. Так, да, звісно. Та ні, не похоже на соменя. Такий, як або бешений карась, або підлящ. Ух ти! Карасяка. До речі, хороший. Не знаю, зірветься. Ух ти! Ні, витягнули. Гля. Гля, який кабанєвич. Хорош. Да, це такий грамів 400 карась. Пойдет. Ну, таке мені, чесно кажучи, вже подобається. Покльовки, ви бачите, дуже рідкі, тому що вода стоїть. Риба, відповідно, не дуже активна. Але все ж таки є покльовочки. Оп. Ось наш підлящ. І до пари вже є і карасик. Гарненький. Ну що, друзі, я вам скажу, це вже доволі таки цікавіше. Це вже друга, вполне собі адекватна риба. Перша підлящ, друга карась. Карась доволі таки гарного розміру. В принципі, як я і загадував, по рибі, підлящі, карасі. Але хотілося б щось таке, знаєте, от вночі прям хороше вловити. І я сподіваюся, ми зловимо. Гадаю, пару годин можна випасти відпочити. Заведу, мабуть, будильник. Десь на третю, можливо, на пів-четвертої ранку. І зранку, якщо водичка буде йти, то я гадаю, і прокльониться. Хвилин на третю по часу. Тільки що дзвонив Андрюха, каже, кльов дуже-дуже слабий, можна сказати, його нема, але все ж таки по одному лящу вони з Жекою втягнули, саме такою, по-кілошному. Я спитав, кажу, що там з водичкою, не штовхнули. Андрюха каже, тільки-тільки хвилин 10, як пішла. Ну, я, чесно кажучи, з палатки виглянув, да. Видно, що движення води є. А, у мене, я бачу, навіть тягне. Так що, гадаю, є резон перезакинутись і, можливо, навіть поставити не 60 грамів, у мене кормушки стоять, а 110 одразу. О, да. Оце воно. Оце прям таки непогана покльовка була. Якщо не зійде, то, мені здається, норм риба. Да. Ну це прям лещ. Гля, який красавець. Бачите, водичка. Тільки вода пішла, все. Єсть покльовка. Як нам його дістати? Який красавець. Да. Треба тільки в воду лізти. По-іншому ніякого. Красавчик.
Ну так, да, це підкілошна риба. Да, умови, звісно, взагалі не то, що незручні. Не знаю, як і назвати. Так, тихо, тихо, тихо. Єсть. Ну дивіться, друзі. Це такий лящик, як ми на сулі ловили. Це вже гарна підкілошна риба. Фух, єсть. Я ж казав, що ночка стрельна. Ну і тут відразу в садок кладемо. Так, єсть. Звісно, річ кожного разу отак плигать. Вниз, вверх потім залазить. Не дуже зручно. Ну але що ж зробиш? На такі часті і покльовки. Ну, коли ж таке діло, що піймали повноцінного ляща, гадаю, буде доречним і чайку приготувати, щоб прокинутись трохи. Ви бачите, зараз така тема, що треба перезакидатись, щось робити, наживку оновлювати. Водичка пішла і якраз є змога у нас половити. Не дочекався я ранку. Ну і хорошо, що кльов почався. Ого. Ух ти, ё-моё. Хорош поклювочка. Тільки-тільки перезакинув. Є якась риба. Теж поки що непонятно хто. Зараз подивимося. Красиво. А ні, підлющ. Оце такий по розміру. Бачите, я його навіть підняв. Таке, коротше, друзі, нальотами. Таке відчуття, нібито, знаєте, риба косяками підіймається вверх по течії. Час від часу трапляються покльовки. Ну, не систематично. На одному із фідерів, на правому. Міняю кормуху, ставлю 110. Тому що, ну, підтягує. Правий у мене практично паралельно течії стоїть. Ні, наоборот, перпендикулярно. Ну да, а лівий більш паралельно. Ух ти, ух ти. Ох, да! О, це риба! Оце, друзі, гарна риба. Вангую, що це підляща, бо навіть ближче до ляща щось. І покльовка така, прям скачем, як треба. Хоча зараз іде дуже, дуже легко. Ну, ну так хороший. Хороший. Я навіть у воду зайду. Оп-оп-оп-оп. Да, підкілошний такий. Ну це вже лящик. Невеличкий, але лящик. Гляньте, який гарнюний. Тьють-тьють-тьють-тьють. Все. Уже приїхали. О, дивіться. Дивіться, яка краса. Вночі клює на річці псьол. Вітай. Ну і відразу сюди. Хороший.
бачили покльовку. Це не густіра. Це не густіра. О, це прям, блін. Не знаю, чи водорослі набрався. Ну, риба все одно непогана. Зараз подивимось. Так, да, з водорослями. Але хтось палює сом. Таке саменя, ну не знаю, десь, можливо, півкілошний. Це вже третій за сьогодні. Невеличкий сомик. Краще був би б лящик. Ну все одно прикольно. Сильна риба. Потягатися з нею. Усатий. Сомик. А плигнув щучкою. Ну, давай. Непонятна якась поплювка. Ні, нема. Чи їсть? Ну хтось нюхав. Да. Я ж кажу, хтось нюхав, карасик. Не буду спускатися. Все, не попав. Хорош. Да. Воно. Оце воно, друзі. Гарна покльовка, саме попав в покльовку. Сподіваюсь, і риба відповідно. Так. Підлящ. Да, гарний підлящ. Надо трохи попроривати тут водорослі. А ну йди сюди. Та тихо, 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 тихо. Єсть. Фух. Ось він, красавець. Ну це третій. Такий, ну не підкілошний, але... Не знаю, грамів, мабуть, 700 в ньому єсть. Красавчик. Давай тебе звільню. І сюди. Їх буде десь поглибше. Ой, блін. Так, присісти. І пийнути чайка. От вам і ранок. Хорошо. Ух ти, йо-моє! Ого! Ого! Що це? Друзі, ви бачили цю покльовку? Просто нереальна якась риба.
Я вангую, це або нормальний лещ, або саменятка. Якесь таке, ну, закілошне. Зараз будемо підіймати, подивимось. Хотілося б, звісно, трофейчик цієї ночі. А ну, підіймайся. Ну, дуже гарна прям риба. Вже десь тут. Ху-ху-ху-ху-ху, хто там? Тихо-тихо-тихо-тихо-тихо-тихо. А, блін. Сомік. Сомік, але такий, самий класний за сьогодні. Потужна риба, звісно. Давайте спустимось. Опа. Ну да, такий кілошний, мабуть. Так, ну все, малий. Вже приїхали. Ух ти, обидва гачки. Ковтнув, та ні, тут треба його на берег інструмент брати. Друже, можна сказати, тобі дуже-дуже пощастило, що в мене от такий запас терпіння. Другий би вже обірвав, да і все. Ну дивіться, друзі. Отаке саменятко, ну це вже кілошний. Ух ти, торпедою пішов. Нехай підростає. Ух, зацініть, який ранок. Друзяки, який ранок. Та ти що? О, ну це щось поцікавіше. Це у нас правий, 110 грамів кормуха. Блін, який чудовий ранок, друзі. Подивіться. Легка димка на воді. Та ти що? І з приходом ранку, ну, клює постійно, але дуже багато дріб'язка. Так, а це у нас... Та все, густіра поперла. Ні, це у нас підлящ. Невеличкий підлящ. Козлик. Ну, теж такий, що. Відразу випускаємо. Ну, це вам ранок. Ви бачите. Разом з ранком, зі світанком, прийшли отакі покльовки. Отакої риби. Що ж, друзі, світло я вже змотав. Хотілося б пару слів сказати про цього монстра. Дивіться, у нас на EcoFlow залишилось 42% ще. От і рахуйте, з вечора і всю ніч у нас світив 100-ваттний прожектор. Реально тут місцина була, що в день по освітленню. А фактично він не 100 ватт потребляв у нас, виходна потужність показувала 95 ватт, ну майже 100 ватт. І ще 42% на ранок у нас залишилося. Про користь такої зарядної станції взагалі нефіг що казати. Тим паче в наших реаліях, як зараз відключають світло. Взагалі, звісно, якщо в двох словах, то EcoFlow це просто якийсь топчик. Дуже зручна тема, хоча не дуже і дешева. Ця моделька саме у мене 2-кіловатна. Я пам'ятаю, бетономішалка працювала одночасно болгаркою, користувався, все він витягує. Та що там казати? У мене будинок 120 квадратів, повністю запитаний від цієї зарядної станції і всі потреби перекриває. Глянемо, що у нас на цьому фідері. Мілоч просто, ну, так задрачила з самого ранку. Оце тільки-тільки посвітало і все. І мілоч просто. Ну дивіться, ви бачите, вночі такого не було.
все, що треба знати про ранок. Це, звісно, друзі, жестяк. З розборами, зборами. Ти що, єлі його влаштував? Я, звісно, щоб на дальняк іще раз з такою загрузкою, то ні, ну його нафіг, тільки на легкі. Так, ну що, друзі, пропоную подивитися, що ми за цю ніч піймали. У мене, ви бачите, новенький садок. Ух ти! Тихо. Я ж хотів вас сфоткати. Розбігайтесь так швидко. Ще щось і є, ви бачите? Такі підлящі напогані. Устюрку можна відразу. Так, пару гарних фото. На пам'ять. Так, дивимось. Та ти що, живчик. За карасів взагалі можна не переживати. Заплутався. Лящик, мабуть, самий здоровий. Та зараз вони повідходять. Чесно кажучи, я вже давно милився саме на псьол з ночовкою. Хотів перевірити, що тут клює за риба. Перевірив. Наступна ночовка у нас незабаром буде на річці Сула. Так що, друзі, слідкуйте за каналом, підписуйтесь, хто не підписаний. І обов'язково ставте лайки і коментуйте це відео. А на сьогодні все. Бувайте!